Я пропоную от зараз прийти до круглого столу, може залишитися, і запросити ще сюди Романа Хміля, Олексія Скрипника і Валерія Нужного. І можна буде задати всі ті питання, які ви хотіли. Дякую. От, тобто продовжуємо задавати питання, тому що став прошу. Ну, Настя влазі в Європі, як ми продавали свої послуги. Ми в Європі практично не продавали. Тобто в Європі у нас практично немає клієнтів. Це є і основна причина, чому їх так на висоті. Дві причини на великому рівні. Перша причина – це Європа підрізняється від Америки. Ми повинні це розуміти, можливо, ми не розуміли. І Європа потребує іншої стратегії. Це номер один. Друге, щоб в Європі продавати, треба мати в Європі сейлз людей. На сьогоднішній день ми маємо в Нідерландах, Німеччині, в UK, які прийшли в нас на роботу в кінці минулого року. Далі ми подивимося, як ця стратегія працює. Там була ваша рука, яке співвідношення ваших компаній між американським клієнтами, європейськими, можливо, Ну, значить, якщо ми говоримо про софт-серв, як оцей IT-аутсорсинг напрямок, так, то американські, мабуть, 97%, Європа, Росія, ну, мабуть, 100-97%. Доброго дня, всіх вітаю у Львові, мене звуть Віталій Нужний, що Львов, мене шанс представитися, я керуючий директор по Люксофт Україна. Стосовно вашого питання, десь приблизно половина, трохи більше клієнтів у нас зі США, десь приблизно відсотків 40 з Європи і, мабуть, відсотків 10 – це Росія. Дуже важко по багатьох клієнтах сказати, звідки вони. Тому що, наприклад, один із найбільших клієнтів – це глобальні компанії, вони працюють усю світу. Тобто там, де сидить безпосередній IT-проджект-менеджер, або там, де зареєстровані headquarters, то вони зареєстровані по всьому світі. У нас так грубо 80 на 20, тобто 80 Сполучені Штати, 20 Америка, Україна, Росія, там в межах покупки. У нас 80 Європа, 20 – це Англія і США. Я думаю, що якщо об'єднати декілька компаній, то буде гарна пропорція. З яким планом ви стикалися, коли відкривали девелопмент офіс в Україні? Чи є у вас команди, які працюють на чесних кількох містах в одному клієнта, і які проблеми по цьому виходять? Те, що ти Бог робив, ти можеш розказати, які проблеми, що я працюю, як секрет, весь Facebook. Я хочу сказати, що фактично, ну, перший офіс ми в 2003 році відкрили, пам'ятаю, перші задачі, які перед нами стояли, коли ми відкривали, скажімо, перший офіс, це є свого роду процеси управління цим офісом. І, наприклад, директор офісу, чи він повинен відповідати за проекти, які виконуються в цьому офісі? Яка структура відповідальності? Тобто ми дуже багато часу потратили на ніби організаційно, як ми розуміємо, процеси повинні бути побудовані. Коли ми це зрозуміли, у нас плюс-мінус більше проблем при відкритті офісів не було в Україні. Я б, мабуть, сказав, що головна проблема – це наявність досвідчених менеджерів, які були б достатнього рівня, для, по-перше, для великих компаній. У моєму випадку це для Люксофт. Тобто місцеві ринки там більш-менш немає того рівня менеджменту, який потрібний. І ми повинні або тимчасово завозити менеджерів, або розводити і обов'язково рости. Тобто це, мабуть, головний челендж, який є при відкритті офісів в Україні. Ми, у нас були, скажімо, успішні відкриття, були ті відкриття, які я б сказав, неуспішні, але досить швидко ми склали список там, з 10 пунктів.
які необхідні для того, щоб відкрити офіс, локації. І, в принципі, фактично, я так маю підозру, що у нас у всіх буде цей список приблизно однаковий, тому що сама головна, ну, дві головні речі – це є наявність толкового локального менеджера, який готовий керувати тим офісом. Ви бачите, що в нього є достатній рівень вмінь і знань, і бажання працювати, власне, на вас, а не на себе. Ну і друга наявність девелоперів і системи навчання, коли ви будете розуміти, яким чином ви будете отримувати кадри в тій локації. Ну а там вже дрібнички такі серії, не конкурувати або не їсти один одного і бачити, яким чином розвивати. В якості прикладу такого позитивного можу сказати, що, наприклад, Софтсер Франківську розвиває Java, ми вирішили, щоб не конкурувати з ними, ми собі розвиваємо .NET. І так, скажімо, стараємося один одного не їсти з точки зору людей, для того, щоб, тому що Франківськ достатньо таке маленьке місто, і там один інститут газу, який готує більш-менш внятних спеціалістів, і ми вже так більш-менш стараємося, щоб не було, щоб не вести такі от якісь локальні войнушки. Ну, у нас на сьогодні проблема – це де ще можна відкрити офіс в Україні. Ми навіть маленькі підпільні у Львові відкрили недавно. В офісі, які відкривали, великі проблеми є в невеликих містах. Коли відкриваєш офіс з нуля, або навіть когось там купуєш, ці локації дуже важко масштабувати. І друге питання, яке ми вже зараз собі задаємо, а навіщо там напрягатись в цих локаціях, якщо люди в Україні досить мобільні, насправді переїжджають в крупні локації спокійно і масштабуватися таким чином набагато простіше. Ну і при запуску очевидно, що тобі доводиться або купувати існуючу компанію, і інтеграція – це дуже болючий процес. Або будувати з нуля, як Тарас розказував, і знову ж це дуже важкий процес, і то, і то. Тому якщо в тебе вже десь є зрілий центр розвитку, ну, по Україні, як найменше, там Київ, Харків, Львів, Одеса, Дніпропетровськ, краще розвиватись там, масштабуватись там. Я тільки ще один коментар, тобто не про проблеми, а порада. Тобто, на мою думку, основний критерій успіху нового офісу повинен бути, чи ви можете в новий офіс привести своїх ключових людей на 1-2 роки, щоб там пожили і попрацювали. Якщо ви це забезпечите, офіс має великі шанси на успіх. Якщо ви не забезпечите, шанси суттєво падають. Питання буде в основному до представників аутсорсинг компаній, останніх теж. Можна прокоментувати. У мене запитання, скажімо, яке зараз співвідношення між fixed price проектами і dedicated командами? І відповідно, які є плани на, наприклад, теперішнє бачення, що буде через 5 років? Яке буде співвідношення, куди воно буде змінюватися? Це, мабуть, моє любиме запитання, які ми можемо задати. Всі на початку компанії, якщо тебе ніхто не знає, починає з фікс-прайсу. Потім, коли замовник тебе знає, тебе є бенд-нейм, ти вибудував за кілька років, ти переходиш на демо-надію. Але тоді дуже цікаво, що тоді знову тенденція, що ти знову приходиш до чогось більшого, що можна назвати менедж-сервіс. Ти також починаєш розробляти свою власну експертизу, якісь власні солюшени, фреймворки допомагають тобі завивати нових замовників, скоротити time to market і так далі. І тому я думаю, що тенденція, за чим майбутнє, щоб конкурувати з нашими колегами з Індії, Китаю, це рух напрямку власних солюшенів, фреймворків, і більше в сторону чогось більш складного, більш складних моделей. Більш складні моделі, не можна це сказати, що це fixed price, наприклад, про скупу. Так? Там дуже багато контрактуальні всякі теми, які можна зробити, багато такі речі, як SLA-сервіс, liability agreement, або service agreement і так далі.
Тобто я б сказав, що зараз тенденція йде до збільшення більш складних моделей, бо вони більш стійкі, особливо в теперішні часи, контракти на багато років. І ну, якщо хочете сказати, що це тенденція йде більш до фікс прайсу. Якщо стосовно донатів, скільки є відсотків Dedicated Team зараз, сьогодні? Dedicated Team versus Diamond Material? Або... Versus все решта. 97%. Правда? По тому коефіцієнту, напевно, можна вимірювати maturity фірм. У нас трошки гірше, ми менше серед всіх. Тому у нас пропозиція, напевно, десь біля 10%, а всі інші – це dedicated. Ну, тобто все, що Віталій сказав, це, скажу так, така жорстка правда, яку треба просто повірити. Ну, у нас приблизно 10% material consultant і так далі. Тобто dedicated teams – це ключовий сегмент, який масштабується десь нескінченно і дуже добре. І дуже важко догнати цей сегмент і збільшити процент іншого. Інші сегменти більш прибуткові для нас. Тобто ми активно розвиваємо консалтинг, дуже дорогий. Деякі зашкалюють і там маржа величезна, але таких консультантів мало і в Європі, і у нас. Ми розвиваємо сегмент системної інтеграції, запустили там ERP інтеграцію різних продуктів для клієнтів на Європу знову ж. Це проекти під ключ. Є в нас проектний офіс, де 200 людей працює по fixed price проектам в основному. Знову ж. Там всюди маржа краще, але масштабувати це досить складно. Ну, я ще пару слів. Навіть у нас теж процент фікс-прайс проєктів теж 3-4 мають відсотки. Але коли ми дивимося на фікс-прайс проєкт, ми розуміємо, що це не є добра модель партнерської співпраці. Тому що в фікс-прайс проєкті закладаються конфлікти. Це різні інтереси. Інтереси замовника в ту фіксовану ціну ставити якомога більший скоп задач. Ваша задача якомога менший. Ми стикаємося з різними замовниками, і іноді є замовники, які просто професіонали ту ціну ставити все, що можливо. І ну, це породжує свого роду, коли нема спільних цілей, тяжко досягати класного результату. І в багатьох випадках, якщо не підходить ця модель Dedicated Team і так далі, можна виробляти різного роду моделі, де ви разом поділяєте риски і поділяєте якісь бенефіти від проєкту. Тобто вам треба випустити продукт і ви отримуєте якісь бонуси компанії за успіх продукту. Тоді ви і команда на стороні клієнта разом працюєте на спільну ціль. Ви не стараєтесь, вам не старається в цю ціну дати якомога більше там, функціональності реалізувати, а старається поставити то, що зробить клієнтів вашого клієнта успішними і так далі. І це є майбутнє. Ми дуже багато працюємо в цьому випадку, в цьому напрямку, але це при випадку, якщо це dedicated team, чи мене сервіси не підходять, клієнт хоче мати якісь гарантії, він каже, я рискую, ви не рискуєте. Ну, давай будемо ділити риски, але по-чесному. Окей? Okay. Так. Мене звуть Віктор, я представляю QA Service з консорціуму Integrity Group Київ. Питання наступне. Експерти, як ви бачите розвиток окремих IT-підрозділів, таких окремих IT-послуг, наприклад, як компанія, яка займається виключно тестуванням в глобальному середовищі, чи все-таки повний цикл розробки має більш значення для клієнтів? Як ваше бачення? Я можу сказати про нас, що дуже часто QA – це найкращий спосіб зайти до клієнта. Але з другої сторони, якщо ви зайшли до нього як QA, а в нього проблеми насправді QA, дуже часто це, знаєте, це як симптоми хвороби. Що якщо потрібно QA, то скоріше всього є проблеми з девелопментом. Тому глупо, якщо ви порішали проблеми QA, не взяти більш маржинальний девелопмент і не поправити девелопмент.
Тому мені здається, що тут більш такий універсальний підхід міг би бути. Хіба ви вмієте дуже в тому Києві щось зробити таке, що з кимось, щоб всім буде ефект вау, і ви на тому зможете заробляти? Роман, так, кстати, Роман. Ну, ми побудували Source Valley на цій моделі. Це була просто компанія, яка фокусувалась на тестуванні ПО. Але далі, щоб, ну, перше, це слабо масштабується, тому що щоб компанія надавала незалежне тестування ПО, вона має лізти в преміум сегмент, це більше сервіс. І тебе наймають замовники, які хочуть проконтролювати незалежну якість роботи, наприклад, тих інших софтверних компаній, куди вони віддають роботу. І такий суперконтроль якості, він потрібен не завжди, це нішевий сегмент. І, звичайно, така компанія має право на життя, таких компаній досить багато. Цей сегмент існує, але всі в результаті заходять в більш широкий сегмент, тому що цікавіше ростити великі компанії. Я також і прихильник, що кожна компанія повинна надавати повний спектр з сервісів по розробці програмного забезпечення, починаючи з дизайну, консультаційних сервісів, закінчуючи підтримкою. Звичайно, кожен раз, коли ви починаєте працю з клієнтом, у вас можуть бути якісь такі трендові сервіси, які допомагають дуже легко відкрити двері до будь-якого клієнта. І без допомоги не виходити, без допомоги робити вау-ефект. Але якщо у вас не буде повного циклу, після вау-ефекту скажуть дякую, ми підемо до того, в кого є повний цикл. Можна я ще відповім? Буде дуже короткий комент. Я думаю, що треба задатися питанням, а для чого ви це робите? Якщо ви робите для того, щоб побудувати свій власний маржинальний бізнес, то це не варіант. Тобто маржа буде на тестуванні дуже мала, бо ви конкуруєте напряму з інвусом, який дуже швидко масштабується. А якщо ви створюєте свою власну експертизу, такий пул девелоперів, які ви зможете потім продати одним, наприклад, цій компанії, які перед вами тут сидять, то це може бути доволі непогана мова. Може вона вийде, може не вийде. Тобто задайтеся питанням, для чого ви це робите. Едзіян, через 3 роки. Я би тут не погодився, тому що для мене в цьому сегменті така завжди пілотна компанія була Mercury Interactive, яка народилася в Ізраїлі, почала з тестування, зробила лінійку своїх продуктів, потім продалася HP. І швидко залізла в преміум цей сегмент, коли вони приходять і роблять такі зовнішні консалтинги на тих тулзах, які вони напрацювали. І це дуже дорого і дуже круто. Тобто, мені здається, що цей сегмент справді конкурувати з індусами сенсу немає. В цьому сегменті, так, якщо це незалежне тестування, треба лізти зразу в преміум сегмент. Доброго дня, Володимир, Артемер, Сосин Груп. Чи дозволяють процеси ваших компаній включати співробітників з інших компаній, зі середніх замовників? Бачите, мабуть, ніхто не хоче відповідати. По великому рахунку ні, бо у нас є NDA і там всякі різні, що ми субконтракти для великої компанії не можемо застосовувати. Але для малих ми, давайте я трохи переформатую, не з точки зору ресурсного забезпечення, але з точки зору експертів, ми можемо якихось таких експерт-бутікс взагалі-то вони на заході зазвичай знаходяться ближче до клієнта, які знають більше щось у бізнесі клієнта або якісь специфічних технологій, яких ми ще нічого не знаємо або знаємо мало. В цьому випадку так ми це робимо. На локальному ринку у нас практично немає такої практики. Ну, ми почали останнім часом просто не залучати, а просто віддавати, якщо ми бачимо, що проєкт не відпадає від нашої категорії, просто віддавати проєкти, які ми не можемо робити або не хочемо робити. Тобто приходять там, я вже проводив приклад, клієнт, який хоче звичайний сайт, картинку, є дуже класні львівські компанії, які це роблять вже краще, ніж ми. Ми просто це видаємо.
Ну, ви повинні зрозуміти, що тут сидять чотири синокосівки з вертикальним зльотом, які готові робити все, що завгодно, так? І питання, чи класно бути косою, напевно, синокосівок не варто питати. Так просто, якщо образ. Ну, просто питання, навіщо нам це робити? Ми можемо найняти, ну, у нас немає проблеми найму співробітників, середній час найму там 45 днів. За останні 10 років я не бачу проблеми кадрів, вона весь час мусується, але, мабуть, в контексті того, що вони просто дорожчі, є певна інфляція. Так, наймаємо дуже швидко. Навіщо нам віддавати роботу на субконтракт? Тому що, насправді, всі крупні компанії грають в гру капіталізації. І субконтракт знижує маржу. Так? Якщо ми можемо найняти таких самих людей, навіщо нам ділитись з вами прибутком? Це просто не працює. Це всі приходять, до мене 10 років приходять з таким питанням. Віддайте нам на аутсорс. У нас тут перший рівень аутсорсу вже є, а ще другий рівень аутсорсу. Що ми клієнтам будемо казати? Це третя там проблема. Окей. Плануєте ли ви в ближайшем будущем повышать середній уровень зарплат? Тому що з вами і так конкурирує достатньо тяжело нанімати програмістів продуктових компаній. Які у нас перспективи? Ви знаєте, тут від нас нічого не залежить. Є рука ринку, оскільки в нас все-таки вільна конкуренція досить на цьому ринку. Держава не регулює і не може регулювати цей сегмент, то зарплати відображають відношення попиту і пропозиції. Все чесно. З деяким інерцією і закисненням. Тобто є зараз, там, наприклад, в два рази вищий попит на джавістів, ніж їх є. Це не означає, що зарплати всіх джавістів раз і підскочили у два рази. Хоча так, по співвідношенню мали б. Але з певною інерцією з'являється більше джавістів, але і підростають зарплати і зменшують джавістів через те, що попит перевищує пропозицію. Мій прогноз, що зарплати будуть рости далі. Я його завжди коментую це історично. У мене тут такі роздвоєння конфлікт інтересів, з одного боку, з точки зору бізнесу, мені це не видно. Але я коли приїхав зі Штатів сюди, у 2002 році, я собі поставив за мету персонально зробити тут американські зарплати. Ну, от, я на два фронти працюю. Знаєте, тут можна спокійно подивитися десь трошки на російський ринок. Він нас по матюристі десь попереджує, якщо подивимося, що відбувалося в тому ж самому славному Санкт-Петербургу. А так, коли за рахунок софтвер аутсорсинг саміта вийшли дуже великі ігроки, які в якийсь момент побачили, що вони, коли вже зарплати по деяких спеціалістах стали вищі, ніж в Сполучених Штатах, вони зрозуміли, що вони десь перестаралися. З моєї точки зору, ну, знаєте, можна відноситися до цього як до екосистеми, так? І мені здається, що і в маленьких компаніях, і в середніх, і в великих є свої проблеми з зарплатами, є свої ніші, і я не бачу, тут йде нормальна конкуренція. Я би сказав, гірше, коли конкуренції нема. Не хочу приводити приклади, скажімо так, по Україні, вони, скажімо так, достатньо відомі. І ми колись залетіли, хоча не говорили про зарплати, спробую регулювати ринок. Цього нічого доброго не виходить. Просто є жорсткі правила. Зараз, в нинішній ситуації, в цьому році, я би так сказав, мій прогноз, що конкуренція суттєво буде менша. В причині, власне, тої ситуації, в якій ми зараз всі є. Згадуючи 2009 рік, була достатньо смішна ситуація, тому що всі десь приблизно росли так, в районі 5%. І згадую, девелопери всі подивили так: «Алекс, we are in one boat, yes, yeah, we are in one boat». А власне через рік або чи там через півроку ті, хто більше всього кричав, що we are in one boat, кричали nothing personal, just business і все. Тому це мене вирікувало від якогось такого надлишкового патріотизму в тому відношенні зарплат. І я бачу, що це просто ринок. Ясно, що йде якесь насичення, дуже серйозне з точки зору зарплати. Вона десь на тій гривійному гнічення, вона суттєво зменшується. Але це просто говорить про те, що компанія буде спеціалізуватися, тобто ринок буде більш ставати зрілим.
І питання в тому, чи ви до того готові? Ну, я так хочу сказати, що ринок насправді екосистема. І з точки зору і компаній, і людей ця екосистема повинна розвиватися. І не можна допустити, скажімо, щоб зарплати всі пішли вверх, у нас створилася еліта, і ту еліту ніхто не міг приєднатися. Тобто, якщо подивитися, кожен працівник працює, він отримує фактично винагороду у двох вимірах. Це свій ріст і оплату грошей. І ми повинні думати, якщо у нас є еліта, то тої еліти у нас повинні бути сходинки, щоб постійно туди люди дотягуються. І люди на тих сходинках повинні десь працювати. Ми повинні могти, тобто ми повинні мати різні рівні задачі і так далі, де люди можуть працювати на нижчих сходинках, можливо, меншу зарплату отримують, але вони отримують від компанії можливість перейти на наступну сходинку. І ми про це також фактично повинні думати, тому що на Україні, з одної сторони, всі ми кажемо, нестача кадрів. З іншої сторони, є море людей з вищими освітами, для яких зарплата 2000 доларів – це просто фантастика. А вони не можуть сюди зайти, тому що цих сходинок немає. Їм оцей Рубікон перейти дуже важко. І наша задача як компанії – допомогти це зробити. Скажемо, що подивитися на компанії СОСР, ми робимо дуже багато. Якщо ви подивитеся по ринку, у нас ціна не є сама висока по заробітках на ринку. Але якщо ви подивитеся, скільки ми людям даємо, мабуть, ми найбільше даємо. Ну і тут ми десь шукаємо цей фактично компроміс. Я б, мабуть, сказав, що на ринку відчувається досить потужний прохолодний вітер. Він був з 9-го року, практично 5 років доволі гарячим, був субтропіки, може вже ближче до екватору. А зараз він повертається на ринку дуже прохолодно. За останні 2 місяці Люксофт в Україні виняв 250 нових співробітників. Це криза з нашого боку, ми взагалі трохи більше робили. Але дуже сильно відчувається прохолодний вітер. Тобто зарплати не будуть так рости, як вони зростали минулого року. Це всім зрозуміло, бо криза. Що я ще хотів додати, що мабуть, задаючи це питання, основний лейтмотив був, що нам робити, так? Як нам жити далі. І я хотів би, крім загальних фраз, сказати, дати раду, рада в тому, що ви всі можете зробити щось більше для кожного своїх співробітників, щоб вони залишалися у вас, або щоб нові співробітники вас вибирали. Відомо, що невеликі компанії, середні компанії, вони можуть дати в деяких моментах більше, з точки зору сімейної обстановки і з точки зору того, що більше індивідуального підходу до кожного окремого співробітника. Тобто people management. Тобто подивіться, що ви можете дати конкретній людині, щоб її розвити. Ну а з точки зору, що ми робимо, Роман представляв дуже добру ініціативу, як нам ще зробити 100 тисяч робочих місць, і що вся індустрія дивиться на те, як виростити школа, інститут, і далі ми готові всі готувати. Може, ми приготуємо ще кілька кім'янків, і вони свій WhatsApp будуть продавати мировим гігантам. І може ці кіми – це хтось із вас або тих, хто у вас в компаніях зараз працює. І це, мабуть, також є наша місія. Не тільки дати 100 доларів чи 200. Останнє питання, так? У мене є питання по глобалізації. Особливо Люксов говорив про те, що розширюється в сторону Азії, щоб наймати більше людей, які була розробку. Чому не піднімається питання Південної Америки, наприклад, в Бразилії? Чи ще не піднімають? Розумієте, ми зробили свої висновки. Я особисто відкривав офіс у Польщі, от був один з команд, і зараз там за 3 роки з невеликим працює 400 чоловік. Ви знаєте, хтось з вас чув, що таке трикутник Річарда Льюіса, кроскалчерал, ніхто не чув, так? Ми теж не чули і думали, що заціці поляки, це дуже східна до нас ментальна нація, ми можемо один одного зрозуміти. Це не так. Ми прийшли до того, що за півроку, як ми відкрили офіс, ми зробили такі доволі суттєву кампанію cross-cultural trainings всіх менеджерів,
обучили всіх, побували у кілька місяців, були більше всі ті, хто мали там свої команди розробки. Навіть країни, які розташовані дуже рядом, у них дуже велика різниця культур. Що стосується Південної Америки, ми не можемо навіть уявити, з якими проблемами ми там можемо стикнутися. Це один з потенційних варіантів, вони знаходяться в одному часовому поясі з Америкою. Схоже. Але це дуже далеко, і ми навіть не уявляємо, які будуть бути проблеми. Ми це досліджували, ми маємо досвід деяких наших клієнтів, які ходили, пробували відкривати офіс в Бразилію. Це був complete failure. Вони відкривали свій власний там центр розробки, і вони fail. Одна з причин, вони не розуміють cultural difference, як працювати, як саме побудувати ефективну модель менеджменту на місцях. І друга, це не дуже безпечно. Так? Але це можливо, Азія виглядає трохи ближче в цьому випадку. Ну, в мене є приклад Глобалоджика, який відкрився там, в Аргентині, не в Бразилії, тому що в Бразилії вже є велика кількість крупних компаній, і купити одну з них – це дуже дорого, а запускати якусь середню – тоді важко конкурувати з крупними гравцями. Аргентина була якраз таким ринком, який, на якому компанії було там 200, 300, 500, там, до 800 людей. Купили компанію 300 людей. Ну, зрілість, знову ж, от, коли компанії менші, в цілому ринок менш зрілий, це відгукується тим, що після того масштабувати це складно. Тому що там іде турбулентність, там менеджмент треба трейнити, і навіть такий захід через купівлю компанії не дав можливості швидко наростити цей офіс там до 1000 людей, як планувалося. Він, по-моєму, зараз там 400-500 людей. І весь час відвалюються якісь клієнти, весь час є якісь проблеми з делівері і так далі. Хоча ця перевага того ж самого часового поясу, вона працює для американських замовників. Але дивлячись на от ту незрілість в Аргентині, і якщо ти маєш зрілу компанію 2000 людей в Україні, більш ефективно масштабуватися в Україні. Як на мене. Тому що Globalogic купив в Аргентині, купив компанію в Китаї, купує компанію в Індії саме для того, щоб побудувати цей Global Footprint. Але ефективно росте лише Україна і Індія. Останнє питання, напевно, від мене. Так, якщо могли б ви коротко сказати, то бути глобальною компанією – це що робити? Чи можна так сформулювати? Ну, мені здається, що це означає дати можливість глобальним замовникам мати можливість обслужити їх у всіх географіях. Тому що якщо ми говоримо про там, компанію IBM, наприклад, яка б хотіла віддати нам якісь проекти, і їй потрібні часто проекти досить глобальні. Тому ти маєш мати центри delivery і сервісні центри по всьому світу, щоб мати можливість робити масштабні проекти. Інакше ти все-таки регіональний гравець. І не більше. Хоч, ну, ти можеш мати офіси по всьому світу маленькі, все одно не зможеш взяти великий глобальний проєкт, якщо в тебе там більшість людей сидить в Україні. Там, Сіклум, при тому, що є там, глобальною компанією по своєму футпринту, в нього основні можливості – це Східна Європа. Тому там, коли, наприклад, компанія Telenor запускає якісь масштабні рішення по всьому світу, ми можемо накрити цей регіон, але не можемо накрити Азію, не можемо накрити якісно Південну Америку. Тому що їм там тут треба 500 людей, там 500 і там 500. А от бути глобальною компанією – це мати можливості сюди. Давайте я, може, скажу, що таке бути глобальною компанією. Коли компанія – це давайте порівняємо школу, вчитися середня освіта і університет. Тобто локальна компанія – це шкільна компанія.
Компанія, яка вийшла на глобальний ринок, ринок має офіси в кількох країнах, розробку, sales і так далі, вона настільки вже працювала багато над своїми процесами, вибудовувала команду менеджерів і навчилася ефективно працювати, що вона вже такого університетського рівня. Так. Для мене це в такому порівнянні. Я собі представлю відповідати на це питання. Це перш за все глобально мислити і в нашій індустрії, ті аутсорсинг, досягти такої довгострокового успіху і не бути глобальним практично неможливо. Ми робимо в тому напрямку тільки перші кроки, тому мені тяжко суперечити з грандами. Я хіба так. Теж собі глобально. Може, це їм краще, ніж ми. Тільки слухаю і вчуся деякі речі. Так що в даному випадку присипає в діті. Теж цікавіше цікаво послухати відповіді, ніж самого відповідати. Добре, давайте подякуємо нашим експертам.